Одне із засідань в господарському апеляційному суді виявилось геть незвичним. На перший погляд, звичайна справа. Два приватних підприємства сперечаються за законність передачі корпоративних прав на земельну ділянку. Дивує інше – участь у судовому розгляді екс-народного депутата та екс-судді Юрія Кармазіна. Розпочалося із того, що для чи то політика, чи то юриста не сподобалась дата та час, на який було призначено засідання. При цьому суд надав достатньо часу усім учасникам для ознайомлення із справою. Однак Юрій Кармазін вимагає більше часу. Тим самим затягує судовий розгляд. Чому ви призначаєте справу раніше? Мені ж треба вивчити то, що ви написали. Чи як ви думаєте? Чи я думки можу читати? Чи можна безмотивно відхиляти? Мантія не дає дозволу на вседозволеність. Я носив мантію, но ніколи не дозволяв собі вседозволеність. Не сподобалось пану Кармазіну і те, що нібито суд не долучає до справи докази та не відтягує розгляд на декілька годин, аби була можливість отримати захисником ці докази. Щоб я уважив і той суд на другу годину, я маю з'явитися, отримати повний текст, який я вам з задоволенням надав. Дає зв'язок зловживань слідчого, який був по цій справі, де показано, що він вчинив 5 кримінальних злочинів. Я, як автор Кримінального кодексу, це стверджую. І це все робиться при повній бездіяльності, безконтрольності, в тому числі і судової влади. Та от суддівська колегія з такими аргументами не погодилася. Кожен раз надавалася вам можливість ознайомлюватися і подавати клопотання. Я думаю, що ні один не скаже, що хтось був обмежений. Вам і суд і пояснює, що і забезпечувалися і ваші права, і обов'язок суду своєчасно відписати процесуальний документ. Відмовлявся зірковий гість і від участі в судових дебатах. Мовляв, часу, виділеного судом, для цього надто мало. Я не дресирована обезьянка. За 5 хвилин хай вам дресирована обезьянка виступає. Я не можу цього. То ви кажете 10 хвилин, то ви кажете 5 хвилин. Ви розберіться якось з собою. Та от на рішення суду присутність Юрія Кармазіна ніяк не вплинула. Суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Мавіотос» на рішення господарського суду Рівненської області від 3.11.20 у справі 918/36/19 залишити без задоволення. Та все ж для чого Юрій Кармазін, у минулому член Вищої палати правосуддя, все ж прибув на судовий розгляд? Політик сам зізнається, що адвокатською діяльністю майже не займається. Я не часто приймаю участь в будь-яких справах, а точніше практично в них не приймаю участь. Чому? Займаюсь політичною, науковою діяльністю, мені не до цього. Але коли мені сказали, що в Рівненській області існує організована мережа, пов'язана з працівниками поліції, прокуратури і судами, я не зовсім повірив в те, що я побачив в матеріалах. Ймовірно, присутність Юрія Кармазіна пояснюється намаганням тиснути на рішення суду, бо ж кожен хоче схилити шальки Терезії Феміди на свою сторону.